сибірське кошеня – це такий собі пухнастий клубочок з чотирма лапками, довгими вусами і круглими оченятами. Тваринки цієї породи дуже рухливі і розсудливі. Перед тим, як відправитися за іграшкою в важкодоступне місце, вони ще декілька разів подумають, як це зробити. Люблять висоту. Часто забираються на найвищі точки в будинку, тому не дивуйтеся, коли побачите його на своїй шафі. Ще сибірські котики просто обожнюють ігри і з радістю приносять в зубах різні іграшки – кульки або шнурочки, аби господар пограв з ним. Цих пухнастих тваринок за характером можна порівняти з песиками. Вони хоробрі, безстрашні, наділені сторожовими якостями. Завжди повідомлять свого господаря про прибуття гостей. Не бояться собак, незнайомців і різних звуків. Але незважаючи на свій сильний характер, це кошеня обожнює, коли його гладять і тримають на руках.